Попрощатися з 31-річним воїном до Свято-Георгіївського храму у Хмельницькому прийшли близькі, рідні та друзі. Олександр Кузьменко був позитивною і доброю людиною, каже його вчителька української мови Тетяна Шеремета. Любив життя і мріяв про вільну Україну. Мріяв завжди бути серед друзів, в колі друзів, бути завжди щасливим, веселим. Мріяв про родину. У нього хлопчик є, який буде ним пишатися. Мріяв, щоб ми жили з вами у вільній країні. І саме він пішов боронити для того, щоб його бажання і наші бажання здійснилися. Олександр служив у прикордонних військах, говорить колега по роботі Наталія Лозіна. Згодом, каже, звільнився зі служби. Працював у продуктовому магазині. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. Людиною з великим серцем. Його дуже поважали в колективі. Він був сміливим. Він дуже любив свою сім'ю. Дуже любив нашу країну. Пішов захищати нашу країну сам, захищати свою сім'ю, свого сина. За словами Наталії Лозіної, воїн загинув під час артилерійського обстрілу на Луганському напрямку. У Олександра залишилася дружина, 5-річний син та старший брат. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жили, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.